Триває наша програма під назвою «Гарного настрою». Зараз ми традиційно переходимо до нашого блоку, в якому ми зустрічаємося з гостями. Гості сьогодні будуть вже вам знайомі. Ми з ними неодноразово зустрічалися в цій студії, але щоразу є про що з ними поговорити, тому що вони не сидять на місці, вони постійно беруть участь в різноманітних заходах, виборюють собі прекрасні медалі, які сьогодні ми побачимо на них. Ну, а наша вся студія в дипломах, це теж говорить про те, що ці дипломи зароблені чесно і не просто, як то говорять, язиком, а справою, яку роблять наші юні учасники, які сьогодні в нас в студії. Я їх вам представлю трішки пізніше, поки що представляю вам, нагадую про людину, яка поруч зі мною, це тренер, керівник черкаського клубу хортингу «Прайд». Я вітаю вас, пане Сергію, в нас в студії. Дякую вам, що знаходите для нас час. Дякую вам і від свого імені, від всіх батьків, які сьогодні в нас в студії. Ми не дуже їх показуємо, але я думаю, що вони теж вам вдячні за те, що ви приділяєте стільки уваги їхнім дітям. І не просто там з ними провести час, а саме, я думаю, що така робота, яку ви проводите, це в першу чергу їх виховання, патріотичне виховання, фізичне виховання. Ну і найголовніше, що їм є чим пишатися. Жити в нашій країні і пишатися собою – це теж дуже гарна справа. То вам велика подяка. Ну, а я так розумію, що сьогодні розмова піде і про ваш клуб, і про те, що нещодавно ви взяли участь у прекрасному, грандіозному заході, під якою назвою ви нам зараз все розкажете, що це було, як правильно називався цей захід, і чим є пишатися саме нашому черкаському клубу «Хортингу». Будь ласка, вам слово. Дуже дякую вам, Володимир, теж за те, що ви нас завжди запрошуєте, тримаєте руку на пульсі подій, які відбуваються як в Федерації хортингу області, так і безпосередньо в клубі «Прайд». Дуже приємно бачити таку пристальну увагу до нас, і мені приємно це нашим дітям, і батькам, які приводять дітей, але від дифирам до справ. Так, робота є робота. Так, нещодавно, а саме 16-18 жовтня 2015 року, відбувся такий підсумковий, завершальний етап змагального циклу 2015 року. Це чемпіонат України серед молодших юнаків та дівчат. Молодших – це який вік? Так, в якому мали можливість взяти участь спортсмени віком від 8 до 13 років. Власне кажучи, це якраз та вікова категорія, в якій знаходяться спортсмени клубу «Прайд». Цей захід проходив на Черкащині, безпосередньо в місті Черкаси. Тривали довготривалі перемовини для того, аби отримати право проводити цей захід на Черкащині, тому що претендентів на проведення було декілька. Це була і Закарпатська область із дуже сильною дитячою командою, це була і Львівська область із дуже сильною дитячою командою, це були і Одеса, і Дніпропетровськ, ті сторони, які готові були прийняти чемпіонат України серед дітей. Це потрібно якісь певні умови було надати, так? Так, звичайно. Для цього треба було витримати певні умови як по залу, так і по розміщенню, і по готелю, і по доїзду, транспортне забезпечення. Також треба було враховувати рівень залу, можливість прийняти велику кількість спортсменів, і в тому числі спортсменів висококласного рівня. Незважаючи на те, що ми зараз будемо говорити з вами про, здавалося б, на перший погляд, дітей. Ну, фізіологічно, біологічно – це ще діти. Але вже з точки зору професійного хортингу можна сказати, що це є готові професіонали по тому набору технічних дій і елементів, які вони не просто показують і демонструють, відточують і готують, а те, що вони демонструють в процесі самих поєдинків. І, звичайно, ми матимемо можливість при звіті щодо чемпіонату України побачити сам перебіг подій, що там відбувалося. До нас на чемпіонат України завітали 14 обласних федерацій, близько 200 учасників. Здебільшого це були переможці обласних чемпіонатів з хортингу, це були переможці регіональних чемпіонатів з хортингу. Тобто у нас Національна федерація хортингу розділила
Україну по розділили країну на декілька таких частинок. Да? Там східний регіон, західний mm-hmm. регіон, південний, північний, центральний регіон. І якщо, скажімо, здобувались неодноразово перемоги нашими учасниками чемпіонату України в областях, то вони ще й мали б підтверджувати це на відкритих обласних або на відкритих регіональних змаганнях. І лише ці учасники мали можливість, лише ці переможці мали можливість приїхати для того, аби виборювати статус кращого з кращих. Ну, тобто це далеко не всі люди, які займаються хордингом? Звичайно. Це лише як певна частина кращих з кращих? Так, це був турнір кращих з кращих, тим більше він був як підсумковий за 2015 рік, тобто він уже такого масштабного турніру, рейтингового турніру вже такого не буде. До того ж, він є міністерським заходом, на ньому були присутні два представника Міністерства молоді та спорту України. Вони відслідковували події, як відбувався турнір, чемпіонат України, на якому він рівні проходив, чи витримувалися вимоги до його проведення. Ну і, власне кажучи, приємно відзначити мені особисто і людям, які брали участь у підготовці цього турніру, що ми витримали ті вимоги, ті норми, які потрібно було витримувати для проведення високоякісного чемпіонату України з хортингу. Я, до речі, хочу зазначити для наших глядачів, що ми лише нещодавно, мені так здається, там хай кілька місяців тому, ми почали розповідати, що є такий хортинг, що він відроджується. Зараз вже переліховується, скільки міст, які приїжджали на чемпіонат, це говорить про те, що це не просто в Черкасах є хортинг і все. Тобто це дійсно, він по всій Україні відроджується і стає дійсно таким національним видом спорту, про який і хотілося би, мріялося, можна навіть сказати, тим, хто зараз все життя своє присвячує саме цьому виду спорту. Ви знаєте, я вам можу сказати так. За 6 років існування Федерації хортингу нам є чим пишатися. Справа в тім, що саме на даний момент завершується стадія очищення хортингу, хортинг-федерації, як національної, так і регіональної, від випадкових людей, від випадкових тренерів. Адже ми знаємо, що якщо щось відкривається нове, то багато хто намагається війти в русло, так звана течія, в течію потрапити і здобути для себе безпосередньо там певні дивіденди. Керівництво Федерації хортингу дивиться на це дещо по-іншому. Ми в першу чергу відстоюємо позиції патріотизму, і наша головна задача – це донести до кожного спортсмена, до кожного учасника секції, групи, клубу, школи, що це є наше, і воно варте уваги. І, до речі, в завершення певного такого циклу становлення хортингу як національного виду спорту, нещодавно було Міністерством молоді і спорту прийнято рішення про те, що хортинг визнаний національним видом спорту, і Всеукраїнська федерація хортингу здобула статус Національної федерації хортингу, що, в свою чергу, дає можливість сподіватися на певні преференції в розвитку, тому що, можливо, і не варто було б про це говорити, але все-таки я про це скажу. Коли приходиш до державнослужбовців, від яких залежить питання, як буде проведений той чи інший чемпіонат чи турнір, як буде представлена Черкащина на цьому турнірі, і, скажімо, як ми, як господарі, наскільки ми будемо гостинні до гостей, які приїдуть. Тобто це був, окрім спортивного заходу, це також був і іміджевий захід. І отримувати у відповідь інформацію від держслужбовців про те, що у нас є карате, у нас є тейквондо, ну, ви знаєте, я б дуже сильно б хотів, щоб в Кореї чи Японії років через 15 віддавали перевагу хортингу, так як це роблять деякі держслужбовці в нашій області. Тому, звичайно, є певні складнощі, певні проблеми. Багато хто дуже скептично відноситься, багато хто нас порівнює із іншими бойовими системами. Але, дивлячись навіть на останній чемпіонат, я можу сказати з впевненістю,
У нас вимальовується своє обличчя виду спорту, і на сьогодні можна сказати однозначно, що хортинг важко перепутати і важко порівняти з існуючими бойовими системами, які на сьогоднішній день існують десятками, а то й сотнями років. Ну і зараз я пропоную нашим глядачам подивитися невеличкий відеосюжет саме з чемпіонату України, про який ми зараз стільки проговорили, тому що, як говориться, один раз побачити набагато краще, ніж 100 разів почути. Тож давайте один раз побачимо. Ми продовжуємо роботу у студії. Я нагадую, що сьогодні у нас клуб «Прайд», це клуб хортингу. Сміливо говорю, що один із найкращих клубів на Україні в цьому виді спорту. І саме про них сьогодні ми розповідаємо, про те, що в Черкасах пройшов чемпіонат України саме з цього виду спорту. Знову звертаюся до тренера, пане Сергію. Я так розумію, що ми йдемо до того, що Черкащина має стати центром хортингу на Україні. Уже провівся тут чемпіонат України. Що ще має таке бути відбуватися саме у нас на Черкащині, щоб ми дійсно привернули настільки увагу, щоб всі розуміли, що хортинг – це все-таки починається з Черкащини, а вже потім іде розгалудження по всій Україні? Насправді, ви дуже сміливо заявляєте про те, що Так би, має ми, можемо... бути. Ми козацька земля, так має бути, що все має бути тут. Звичайно, б хотілося те, що ви говорите, але насправді занадто сильні, дуже сильні команди з інших регіонів, які приїжджали до нас
на Черкащину на останній чемпіонат України з хортингу серед юнаків та дівчат. І виборювати право бути найкращими насправді дуже-дуже складно. Працювати проти одеситів, проти Донецька, проти Києва, Київської області, працювати проти Полтави, Кіровограда – це дуже складно. Кожен із них вважає себе причетним до козацтва, і насправді це так і є. Тому що в кожному українцю живе дух козацтва. Кожен спортсмен розуміє, що саме наше національне українське – це є те, де можна проявити себе як справжнім патріотом України. І, звичайно ж, дивлячись ті навіть кадри, які відтворювали події чемпіонату України, ми можемо розуміти, що компромісів в хортингу не буває. Там перемагає сильніший. Не випадково нашим девізом є дуже важливі для нас слова «сила і честь». І ми в них вкладаємо всю міць, і ми в них вкладаємо всю нашу культуру, традиції, побут. І якщо нам дійсно пощастить бути, тримати дуже довго першість серед кращих команд, а в цьому році нам вдалося стати кращою командою України по загальнокомандному заліку. І якщо нам вдасться це зробити і на наступний рік, ви знаєте, тоді, мабуть, можна дійсно сказати, що, напевно, з благословіння гетьманів, з благословіння дітей, батьків, людей, причетних до розвитку хортингу на Черкащині. Мабуть, це відбувається. Зараз, мабуть, ще все-таки зарано говорити. Да, ми здобуваємо постійно перемоги, да, ми здобуваємо кубки, медалі, наші діти постійно являються кращою командою. Але все-таки з кожним роком це все складніше і складніше. Дуже збалансовані техніки, дуже збалансовані протидії, дуже сильні тренерські колективи. Я вже вам говорив про те, що пройшло очищення хортинг-федерації, і на сьогоднішній день байдужих людей немає в федерації. І якщо це тренер, то він висококваліфікований тренер. Якщо це інструктор, то він дійсно відповідає статусу інструктора. Немає тих, хто прийшов, як ми говоримо, зіваки. Зівак в хортингу немає. І бути їх не може, тому що це є наш продукт, український. І мені здається, що нам треба прагнути до того, аби він був відшліфований до дрібниць. І він має нести той дух козацтва, той дух української нації, який в нас є. І, звичайно ж, як наслідок великої кропіткої роботи в залах, ми отримуємо результат. Ми не забрали всіх перемог. Велика кількість переможців поїхали в інших вагових категоріях, так, в інших вікових категоріях, поїхали до інших міст. Багато до Одеси поїхало переможців, багато поїхало переможців до Київської області, велика кількість переможців поїхали в Донець, в Кіровоград, в Полтаву, в Херсон, в Дніпропетровськ, Дніпродзержинська команда, приїхали дуже маленькі дітки. Звичайно, приємно було дивитися, як спортсмени восьмирічного віку демонструють просто дорослу техніку, ту, яку в багатьох видах спорту могли б сказати, що це йде якась, мабуть, відеозамальовка. А насправді це були ті техніки, які реально можна побачити в двобоях. Давайте перейдемо до переможців, які сьогодні є у нас в студії. Так. Хто поїхав, то поїхав, але багато хто залишився. І переходимо до розмови з нашими учасниками. Це наших черкаських хортингісти. Якими силами вам це все вдалося? Я розумію, що це все було нелегко. Тому давайте трішки, хто там бажає, чи нам порозповідайте. Мене звати Савчук Андрій, я вихованець черкаського хортинг-клубу «Прайд». На цьому чемпіонаті України я виступав, зокрема, як помічник тренера, тобто я виводив своїх бійців на хорт, давав їм настанови. От. Я дуже гордий за тих бійців, які перемагали під бойовими настановами. Це було дуже приємно
і мені це приносило задоволення. Чемпіонат України пройшов на високому уровні. От, я дуже радий, що нам довірили таку відповідальність, з якою ми впоралися. Хочу подякувати усім тим командам, які приїхали, які підтримали нас своєю присутністю, своїми участями в цьому змаганні. От, всі вони показали дуже гарну техніку, за що я хочу їм подякувати. А, власне, тобі яка команда сподобалася з тих, хто були із гостей? Мені сподобалося багато команд, але, зокрема, мені сподобалася донецька команда, тому що їхня ударно-киткова техніка була, скажімо прямо, на висоті. Їхня борцовська техніка, їхні китки дуже мене вразили і порадували. Дякую, добре, давайте далі. Мене звати Цивола Руслан, і я був учасником чемпіонату України з хортингу. На цьому місці чемпіонат дуже понравився, там були дуже сильні команди. Саме, ну, мені понравилась більша команда, це донецька, полтавська і одеська команда. Самі сильніші суперники для мене були, це Полтава. Так як цей хлопчик, він був вихованцем Олексія Миколаївича Семігала. І проти нього мені було важко працювати, ніж проти першого суперника. Він був дуже технічний. Тобто сильний був, підготовці. Сильний. По ньому було видно, що він був підготовлений дуже до цього чемпіонату. Так як я виступав в категорії 12-13, це мій був вирішальний останній чемпіонат України. Так як я буду переходити вже в категорію 14-15 років. Це буде вища категорія. Те, що там дівчата завжди мене радують, що в цьому виді спорту є красиві дівчата, і вони там теж не бояться хлопців. Я Андрійчук Вероніка. Я вихованець клубу «Прайд». Мені дуже сподобався чемпіонат України, тому що там були дуже сильні наші спортсмени, які теж хотіли перемогти. Ми більше забирали медалей, бо ми більш були технічніші. Ну і вони дуже теж були сильні, технічніші. Мені сподобалася донецька команда. Вона була сильна, техніки були сильні, вони китки робили амплітудні. Ну, а що для тебе було найважче у цьому чемпіонаті? Змагатися за перше місце, за перше-друге місце. Ось так. Добре. Розкажи трошки про це. Ти можеш розповісти про те, як знову в черговий раз тобі доводиться виборювати статус кращого спортсмена з своєю одноклубницею. Я ж нічого складнішого немає, ніж зустрітися двом одноклубникам в одній віковій, ваговій категорії за перше місце, власне кажучи, фінальний поєдинок. Я коли перше-друге місце займав, нам треба було битися, то я попала зі своєю одногрупницею. Було важко, бо не хотілося їй робити боляче так, щоб щось було, щоб щось боліло. Так, там так працювали, було трохи страшно битися зі своєю одногрупницею, щоб не зашкодити, нічого її не витягнути, як там було з старшими дівчатами, що одні дівчинки там руку зламали, то не хотілося, щоб таке було, то черговий раз то попалася з своєю одногрупницею. Тобто важко перебороти, навіть це почуття дружби, да, такої? Да. Але ж розумієш, що змагання є змагання. Добре, давайте далі, хто там ще з хлопців розкаже. Мене звати Дівнич Артем, і я вихованець хортинг-клубу «Прайд». Я теж їздив на чемпіонат України з хортингу, який відбувся 2015 року, від 16 до 18 жовтня. Мені цей чемпіонат сподобався тим, що суперники були технічні і я старався, але все-таки мені я програв. І я
здобув перше місце по формам, але по двобоям я не здобув медалі. Ну, не розчарувався, далі будеш займатися? Так, звичайно, буду займатися. Це ж не останній чемпіонат України. Ще все попереду? Так. Добре, так, ну і ще одного послухаємо зараз. Мене звати Боя Владислав. Я також участвувала на змаганнях з хортингу. Мені сподобався цей чемпіонат тим, що там були дуже сильні команди, де кожен із моїх суперників заслуговував також на медаль, бо всі були сильні, достойні і супротивники. Але мені, на жаль, не вдалося здобути перше місце. Яке здобув? Я здобув друге місце. Бо той суперник був для мене не хитріший. Він був проворніший, там хитріший. Але я не буду на цьому зупинятися, я буду і далі прагнутись досягти першого місця. Молодець, молодець. Добре, давайте зробимо поки що паузу з розмовою з дітьми. Сподобалась мені фраза така суто українська, хитріший. Я думаю, що це теж те, що потрібно в цьому виді спорту. І перехитрити все-таки суперника. Так, ви знаєте, сама по собі техніка хортингу, як і решта бойових систем, бойових мистецтв, вона передбачає не лише прямолінійну силу, тобто статичну прямолінійну силу. Це дуже динамічний вид спорту, це вид спорту, який, де в поєдинку треба завести суперника в максимально некомфортну, незручну ситуацію для нього, і потім в результаті провести технічну дію, яка дозволить перемогти над суперником. Тобто тут не лише руки, ноги, тут ще й голова працює. Дуже, так, да, здебільшого навіть працює голова. До речі, по Владіку, який щойно розповідав про своє здобуття срібла на чемпіонаті України. В нього взагалі була сітка вибудована дуже потужно. Він 4 свої поєдинки провів за 1 годину. І, звичайно, вміння не лише зібратися, сконцентруватися, зосередитись на поєдинку, а й в тому числі вміння вчасно розслабитись, восстановитись, відновити сили. Це все передбачало певний елемент натренуваності. І мабуть, Владік все-таки трошки не договорив відносно того, що суперник був хитріший. Адже Владіку не вистачило буквально декілька секунд на утриманні, щоб здобути той свій золотий бал і перейти в статус не претендента на перше місце, а здобути золото чемпіонату України. Насправді, сам по собі чемпіонат, він не передбачав чуть-чуть недопрацювати, чуть-чуть де щось недоробити. Спортсмени, суперники були наскільки на високому рівні, що вони помилку в чуть-чуть вони не вибачали. Так само, як і мої спортсмени, вихованці не вибачали помилку. Це все використовується на свою користь, якщо так, десь хтось... Елементарна помилка, не встигли вчасно забрати ножку, пішов кидок мільниця, не встигли вчасно забрати ручку, пішов кидок через плече, не встигли вчасно забрати там, чи в партері не встигли зайняти зручне комфортне положення, уже рука витягнута на больову техніку. Тобто це миттєво приймається рішення. І, скажімо, дивлячись на цих дітей, як вони працювали, ви знаєте, сам навіть дивуєшся, наскільки швидка бистрота, наскільки швидка реакція у цих дітей і правильно прийняті рішення. Адже що таке робота в партері? Це можна вкрутитись в одну сторону і накрутити навколо своєї шиї ручку суперника, можна покрутитись в іншу сторону. І вони не лежать по 2-3 секунди, вони лежать долі секунди. Кожна дія, вона якби передбачає протидію, і вони постійно працюють. Та ж сама Вероніка із Богданою, які зустрічались в фіналі, і вони вже неодноразово зустрічаються, в них і Світловодськ фінал, і Кіровоград фінал, і Лубни, вони проходять велику масштабну сітку спортсменів, і обоє доходять до фіналу. І знову їм приходиться боротися, здобуваючи статус кращої спортсменки в своєму дивізіоні, в своєму віковій, ваговій категорії. Руслан, який вже переходить з віку дітей в вік кадетів,
Звичайно, для нього це була дуже важлива перемога. В цій перемозі там видно, ніхто там по відеозвіту видно, що ніхто не стримував емоцій. Емоції зашкалювали. Градус емоційний в самому будівельнику спортивному комплексі, де проходили змагання. Таке враження було, наскільки була наелектризована обстановка, тому що коли боролися спортсмени 12-13 років, деякі тренера говорили, не дай Боже туди між ними влізти. Тобто це була справжня робота гладіаторів. Це були мощні, сильні кидки, це були дуже потужні техніки. І, звичайно, коли Руслан говорив, що в нього складним суперником для нього виявився вихованець Полтавської федерації хортингу і безпосередньо першого віцепрезидента Національної федерації Сімігала Олексія Миколаєвича, чому він так про це сказав? Тому що в нас куратором нашої області є безпосередньо Сімігал. І, звичайно ж, він дуже добре знає Руслана, Руслан дуже добре знає його. Вони самі між собою, спортсмени, вже зустрічалися в Лубнах 2 роки тому. Тоді Руслан поступився своєму нинішньому супернику, але ніхто не стоїть на місці, всі розвиваються, всі працюють над досягненням результатів. І сьогодні Руслан виявився, звичайно ж, чуть-чуть сильнішим. Зараз звертаємося знову до наших чемпіонів, до дітей, які сидять у нас на трибуні, з медалями, з заслуженими медалями. Тому давайте далі знайомитися, хто сьогодні у нас присутній, і про свої враження від чемпіонату, який відбувся. В кого мікрофончик, будь ласка. Мене звати Цимбал Богдана, я чемпіонка України. Мені сподобалось дуже багато команд, які приїхали і Львів, і Черкаси, Донецьк, Одеса. На самом більше мене зачепив Дніпродзержинське. В них були багато амплітудних китків, вони були вороткі. Їхній тренер дуже багато сил витратив на їхню підготовку, так же само, як і наші. Мені було дуже важко в двобоях. Всі дві суперниці були достойні перемоги. В першому поєдинку ця суперниця, ми звалилися. Я вийшла їй на больову техніку, витяжка ліктя. Но вона боролась до останнього. В неї не вистачило чуть-чуть сил, щоб вона перемогла чи перейшла на іншу техніку. Саме важче було боротися з своєю одноклубницею. Максимально обережно ми працювали, щоб друг другу сильно больно не зробити. Ми на больові техніки майже не виходили, щоб не поламати щось. Бо в нас такий характер, що ми не здамося в поєдинку. Ми були дуже сильні. Молодець. Добре. Далі давайте, будь ласка, знайомимося. Я Шкаланді Поліана, чемпіонка України з хортингу. Мені дуже сподобався чемпіонат. Я виграла дівчинку із Черкас. І ще по формам. Мені ще сподобалося, що багато з нашого клубу спортсмени стали чемпіонами і призерами України. А не сподобалося те, що деякі наші спортсмени більший результат показували на тренуванні, чим на чемпіонаті України. Я хочу подякувати своєму тренеру, що він підготував нас, що вклав в нас багато техніки, і що болівав за нас на двобоях. Добре. Про те, як він вболівав, ми, до речі, на фотографіях бачимо. Стрибав вище неба, я думаю, що від радості за своїх вихованців. Давайте далі знайомимося. Я Вареник Володимир, вихованець черкаського клубу «Прайд», також чемпіон України з хортингу. Мені саме більше на цьому чемпіонаті сподобались 3 команди. Це Одеса, Донецьк і Київ. В другому поєдинку я працював з киянином. Він був дуже сильно підготовлений, як в ударній техніці, так і в китковій. Я дуже хочу подякувати від всієї команди своєму тренеру для того, що він вболівав за нас, може допомогти у скрутну хвилину, підтримати, підказати. А не ругає вас, коли ви програєте?
Ні, він каже, що буде ще будуть чемпіонати, так що не треба здаватись, треба працювати, викладуватись на тренуваннях на всі 100. Я думаю, що мені допомогло перемогти, здобути перше місце, те, що я добре працював на тренуваннях, в якійсь мірі і самодисципліна, слухав тренера, сила духу, впевненість у собі. Передаємо далі. Мене звати Хренов Михайло, я вихованець хортинг-клубу «Прайд». Я став призером чемпіонату України по формах. У мене була по формах величенька сітка, як і по двобоях. Але в двобоях я трошки не допрацював, трошки не зібрався, щось помилився. І в третьому поєдинку своєму я програв і не зачепився за призові місця. Добре, добре. Так, і ще один учасник. Я Шевченко Андрій, вихованець клубу «Прайд». Я призер чемпіона України. Як тобі працювалось? Було важко, легко? Важко. Перший поєдинок мені було дуже важко працювати. Але другий трішки легше. Ну, всі суперники достойні були медалі. З ким ти змагався? З якими суперниками? З яких міст? Я змагався з Донецьким. Що, чому, як? От як ви підводите підсумки, коли все завершилося і розумієте, що ну, хтось десь не працював, не допрацював, хтось зміг подолати якийсь бар'єр, комусь не вдалося. Наскільки потрібно тренеру бути суворим в цьому випадку, там, чи лаяти дітей, чи навпаки якось підтримати? Що тут важливо для того, щоб дитина не зламалась і мала бажання далі працювати? Ну, ви знаєте, відносно підходів тренера до виховання дітей, до мотивації дітей, кожен тренер має свій особистий набір необхідних інструментів, які є дієвими. Я в своїй практиці майже не використовую кнута, ми здебільшого працюємо пряником. Звичайно, є випадки, в яких градус кипіння доходить до 100, але це відбувається дуже рідко. Коментуючи слова, сказані моїми вихованцями, звичайно, вони, я навіть зараз бачу, вони мудріші нас, вони розумніші нас, і вони дуже чітко відслідковують все те, що відбувалося як на хорті, так і за межами змагального процесу. Вони дуже чітко розуміють, вони дуже швидко визнають фальш, і бути фальшивим з ними неможливо. Тому з ними треба залишатися завжди щирим, відвертим, десь самокритичним, десь критичним в їхню сторону, десь розуміти їх індивідуальну особливість, тому що хортинг, він дуже широкоплановий. Тобто, якщо, скажімо, один із спортсменів працює краще в кидковій техніці, ми робимо акцент на те, що це його може бути шлях до здобуття перемог. Хтось краще працює в ударній техніці, ми розуміємо, що в партер немає потреби туди залазити, тому що там можна десь із-за необережності чи із-за неуважності віддати ручку і програти цей поєдинок. І тому, коли ми акцентуємо увагу на тому, що ми розвиваємо дітей, то ми розвиваємо в першу чергу їхні психофункціональні можливості, розвиваємо їхній набір якостей і потихеньку вкидаємо те, що потрібно для того, вкидаємо те зерно, яке має прорости через якийсь час, для того, щоб вони були комплексними, щоб вони були різнобарвними, різноплановими. Помаленьку відшліфовуємо так званий із алмаза, робимо бриліант. Що стосовно їхніх виступів, звичайно, мені дуже приємно, що вони говорять слова вдячності тренеру, тобто десь якийсь маленький крок до поваги в сторону старших ми вже зробили, тобто це теж є одною з форм виховання дітей через засоби хортингу. Ну, а те, що вони являються
дуже великими дипломатами, те, що вони дійсно є обережними при роботі один з одним, коли їхня, коли долю їхньої медалі сітка зводить їх так, що долю приходиться вирішувати саме в очних поєдинках. Звичайно, їм дуже важко в цей момент. Вони розуміють, кожна з них розуміє, що їм треба перемагати, кожна з них розуміє, що вона хоче бути першою. І тут це зрозуміло, це бажання дітей, і як тут, ну, це навіть не потребує, мабуть, якогось додаткового обговорення. А щодо того, що десь там говорять, що хтось трошки недопрацював, звичайно. Звичайно, бувають ситуації, в яких в міру різних обставин доводиться трохи недопрацьовувати. От, наприклад, якщо взяти Амелію і Мішу, дякуючи тому, що вони в минулому році становились неодноразовими переможцями обласних, національних турнірів, вони по програмі міської ради обдарованих дітей поїхали на відпочинок на південь у вересні місяці. Тобто цілий вересень місяць у них вивалився тренувальний процес. З одного боку, за рахунок хортингу вони змогли поїхати в дитячий табір відпочити, а з іншого боку, ми зрозуміли, що десь трошки щось буде недопрацьовано. І що саме цікаве, що вони якраз про це зараз і говорять, що у них чуть-чуть не вистачило їм зусиль але допрацювати. Але мені приємно, що вони все-таки відпочили, що вони набралися здоров'я. І я знаю точно, що якщо не на наступних, то через змагання, вони будуть отримувати медалі найвищого гатунку. Давайте кілька слів про батьків. От я бачу, як вони з якоюсь зацікавленістю вони кожного разу приходять зі своїми дітьми, і як вони спостерігають за тим, як вони тут розповідають нам щось, як вони хвилюються за їхні теж перемоги, за все. Яке ставлення батьків до програшу їхніх дітей? Не приходять до вас з претензіями, кажуть, що ж це ви, пане Сергію, не допрацювали з моєю дитиною, що це вона програла? Ви знаєте, в нас дуже невеликий клуб. У нас насправді маленький клуб, там 25 діток, які належать до групи спортивної майстерності. Тобто це та кількість дітей, які, яка передбачає створення такого доброзичливого, позитивного мікроклімату в колективі. В колективі не лише тренер і діти, в колективі тренер, діти, батьки. Люди, яким не байдужий хортинг, до нас інколи заходять гості, які являються нашою підтримкою, хтось моральною, хтось допомагає нам методично. І тому той колектив, який зараз створився, це, звичайно ж, дякуючи в першу чергу батькам. І коли мова заходить про те, що їхня дитина, вона не програє. Вона не здобуває необхідної медалі. Тобто дитині трошки не вистачає для того, аби здобути медаль вищого гатунку, або дитині не вистачає чуть-чуть якихось набору технічних елементів чи певних психологічної підготовки, тактичної підготовки для того, аби здобувати медаль. То ми всі розуміємо як один, тому що в мене батьки насправді на сьогодні, вони являються великими експертами з хортингу. Вони, мабуть, більше в деяких питаннях розуміються, ніж дітки і я. І це є правдою, тому що вони приходять на тренування. Я їм дозволяю відвідувати тренувальний процес в будь-який зручний для них час. Чи то на початку тренування, чи то всередині тренування, чи то під його кінець, чи то протягом тренування. І нема значення, чи це перше тренування, чи це 10-те, 20-те, 30-те. Тобто батьки являються учасниками навчально-тренувального процесу. І, звичайно ж, коли ми разом йдемо як один колектив, то, звичайно, тоді, як то говорять у нас на Україні, гуртом і батька легше бити. І тому такі команди імениті, про які ми вже сьогодні не раз озвучували, з тих регіонів, які приїхали виборювати статус кращих з кращих, звичайно, вони поступились, мабуть, тим, що ми були як одна команда. Згуртованіші. Так, ми були, мабуть, згуртованіші, ми розуміли, що нам це більше, мабуть, треба. І батьки, вони дуже добре розуміють, вони готові вкладати в освіту дітей всі свої зусилля, всі свої можливості. І ви знаєте, якщо це виправдовує, то я як тренер дуже приємно вражений. І коли діти біжать на заняття, і я бачу, що їм це подобається, звичайно, десь розумію, що, мабуть, це так має бути, мабуть, все ми робимо правильно. І в цьому є і велика заслуга їхніх батьків.
Дуже велика заслуга батьків, тому що бувають ситуації, от, не буду говорити прізвище хлопчика, який сумнівався, чи варто йому продовжувати займатися хортингом, чи не варто продовжувати займатися хортингом. Батьки подивились по клубах, по інших видах спорту, проглянули інтернет і звернулися, сказали, що, ви знаєте, ми б хотіли, щоб наш син продовжував у вас займатися. Довготривалі переговори були, близько місяця ми психологічно працювали з цим хлопчиком, намагалися зрозуміти, в чому ж насправді ситуація. Ситуація була дуже проста. На сьогоднішній день ця проблематика подолана, і дякуючи батькам, ми маємо призера чемпіонату України. Продовжимо розмову з хлопцями і дівчатами, які присутні у нас в студії, які стали чемпіонами українського чемпіонату з хортингу. Ну, хто став, хто трішки не дотягнув, зараз вони про це нам продовжують розповідати. Будь ласка, хто ще не говорив, мікрофончик тримаємо, представляємося і розповідаємо. Мене звати Головенко Максим, я вихованець черкаського хортинг-клубу «Прайд». Змагання були дуже серйозними, дуже багато противників було. Але з такою командою, як у мене, і з таким тренером, ну, давалось все набагато легше, чим було б без них. Я зайняв третє місце по формам, і для двобоїв, ну, я не зміг зайняти ніяке місце по двобоям, тому що противники були дуже серйозними. Перший поєдинок свій я програв дуже швидко. Хлопчик був з Одеси. Ну, насправді, Одеса мені дуже сподобалася як команда. Технічно підготовлені і в китках, і в ударці. Ну, в другому своєму поєдинку була запекла боротьба за третє місце. Ну, декілька секунд мені не вистачило, щоб вийти з больового. І все ж таки, я програв у тому поєдинку. Ну, але залишився але з духом міцним, да, так, я думаю. Будуть далі ще змагання. Треба готуватися, не треба відчаюватись. Все буде добре. Іти вперед до перемоги. Добре, да. Далі передаю мікрофончик. Мене звати Денис Денисенко, я призер чемпіонату України. По-перше, я хочу подякувати тренеру і Руслану Цимбару, Андрію Савчуку. Вони мене підготували до першого двобоя, і з них я виграв перший двобій. І дуже їм дякую. Це. Мені дуже сподобалося Одеса, проти кого я працював. Він дуже був серйозний хлопчик, він старався, він дуже хотів перемогти. Ну, я його підняв, що він аж ноги не торкались хорта, і кинув. І так мені зарахували 2 бали. І за цього я виграв. І на утриманні. Не пожалів все-таки суперника? Ні. Зрозуміло. Добре. Далі слухаємо, будь ласка. Мене звати Косий Олег, я вихованець клубу «Прайд», і я був учасником чемпіонату України з хортингу. Я не брав участі в двобоях, але я брав участь у формах. Форми були складними, було багато супротивників, що коли вони заробили перші, другі, треті місця. Я старався на тренуваннях, щоб виступити на змаганнях добре. І я дякую моєму тренеру, що підготував мене до змагань. І дякую Богдані Цимбалу і Руслану Цимбалу. Мені найбільше понравилося Одеса, Київ і Дніпропетровськ. Вони були найсильнішими супротивниками. Вони старалися, готувалися до цих змагань теж. І там на змаганнях були найвідповідальніша особа була не тільки тренер іти, а й був суддя, найголовніший був в цих змаганнях. Він відповідав на двобоях, щоб не
зламалася у дитини рука або нога. Ну, мені чемпіонат України з хортингу мені сподобався. Добре, далі. Мене звати Іванов Максим, я призер чемпіонату України, мені 11 років, це мій був останній чемпіонат України, бо я переходжу в другу вікову категорію 12-13 років. Мені сподобалася Одеська область, в них були амплітудні китки, вони технічні були і... Ну, мені дуже сподобалось. І ще хочу подякувати своєму тренеру, що він мене підготовив до цього чемпіонату України. І буде готувати і далі, я думаю. Да. Так. На жаль, я у формах не зацепився за медаль, зато у двобоях виграв третє місце. Мій поєдинок другий, він був важкий, тому що мій суперник захватив мене за шию, і у мене вийшло розтяження шиї. І в третьому поєдинку своєму, то проти мене вийшов Одеса, то він захватив за шию мене і... У мене дуже сильно заболіла шия, і прийшлося мені здатися, і я заробив третє місце. Ось так. Добре. Так, і ще один учасник. Мене звуть Коваленко Даніїл. Я учасник чемпіонату України. Я участвував і в двобоях, і в формах. В двобоях в першому раунді я програв. І мені довелося... Ще трішки постаратися, так? Так. Да. Хлопчик був дуже важкий і сильний. Добре. Ну, я так зрозумів, що важкувато було тобі, так? Але далі працюємо, йдемо до перемоги, да. Так? Да. Добре, я зрозумів. Пане Сергію, повертаємося до вас. Я так розумію, що дуже не всі спортсмени балакучі у нас, але тут справа не в тому, головне, щоб вони показували на змаганнях те, про що зараз не кожен може розповісти, тому що одна справа розповідати, а інша справа вміти це зробити на ділі. Бо бувають такі ситуації, коли ти гарно про щось розповідаєш, доходить до справи, і я так думаю, що ви неодноразово говорили, ну ти ж мені про це розказував, що ти все розумієш, чого ж ти це не зробив? Давайте трішки підведемо підсумки нашої сьогоднішньої розмови, взагалі про чемпіонат, який відбувся, про рух хортингу у нас на Україні, про ті перспективи, які його ще очікує, і всіх тих, хто захоче приєднатися до цього виду спорту. Так, звичайно. Спортсмени, які сьогодні знаходяться в студії, це ті діти, які намагаються не лише словом, а й ділом доводити свою професійну підготовленість, свою майстерність на хортах України, там, де проходять різного рівня чемпіонати. І останній чемпіонат України з хортингу, він теж не був виключенням. Для людини, яка розуміється на питаннях підготовки спортсменів з бойових мистецтв до різних рівнів змагань, кожен мав можливість почути, побачити, який широкий пласт підготовки ми охоплюємо. Тобто це йде і психологічна підготовка, це йде і тактична, стратегічна підготовка, це йде технічна підготовка як в ударній техніці, так і в китковій техніці. І, звичайно ж, коли діти, яким 10-12 років, говорять і дають аналіз своїх дій на рівні дорослих спортсменів, дорослих людей, мені здається, це дорогого вартує. Щодо перспектив розвитку хортингу, я переконаний. Пройде зовсім небагато часу, зовсім мало часу пройде. І ми будемо з вами всі як один говорити про те, що в Україні є національний вид бойових мистецтв, і він називається хортингом. Що ми для цього робимо? Ми прикладаємо кожен із активних учасників розвитку хортингу, прикладає максимум зусиль. Тренера, інструктора зі свого боку, діти, батьки зі свого боку, Національна федерація зі свого боку,
керівник федерації Едуард Єрьомінко кожний день щось робить для того, аби полегшити роботу на місцях. То угоди з Міністерством освіти і науки, то угоди про співпрацю з Міністерством сім'ї, молоді і спорту, то проведення, вірніше, то відкриття нових федерацій за межами України, то підготовка чемпіонату світу з хортингу, то підготовка чемпіонату Європи вже другого з хортингу. І все це, ви розумієте, коли є людина, яка ініціює рух хортингу і задає темп, ви знаєте, тут є два варіанти. Або ти приймаєш цей темп і динаміку, і знаходишся в федерації, і розвиваєшся разом з нею. Або ж доводиться залишати федерацію і визнавати свою професійну непридатність, пов'язану з тим, що не встигаєш, не справляєшся із швидкостями, із темпом розвитку і так далі. До речі, щодо перспектив розвитку хортингу на Черкащині, хочу зазначити, що попередній раз, коли ми з вами зустрічались в студії, ми з вами говорили про те, що ми з клубом Pride їздимо, працюємо по районах для того, аби знайомити жителів районів Черкаської області із видом спорту хортинг. Дякуючи їхнім зусиллям, зусиллям небайдужих батьків, які допомагали нам в переїздах, в поїздках до районів, у нас відкрились декілька районних федерацій хортингу. Уже займаються дітки і вже на наступний рік, на весну, ми готуємо відкритий чемпіонат Черкаської області для новічків, для тих, хто ще ні разу не брав участь у в змаганнях з виду спорту хортингу. А із великих перспектив учора завершалось формування національного план-календаря, і перший віце-президент федерації зателефонував і запропонував нам 17-18 квітня 2016 року проводить чемпіонат України з хортингу серед кадетів, юніорок, чоловіків і жінок. Тобто це буде майстерський турнір, знову ж таки він буде проходити на Черкащині. Це, як на мою думку, це хороший знак щодо проведення нинішнього чемпіонату України, це хороший знак щодо того, що великій кількості команд і учасникам сподобалось саме дійство, сам спортивний форум, який проходив на Черкащині. І, звичайно ж, можна сказати, що це приємно радує, і це говорить про те, що, напевно, в найближчий період хортинг на Черкащині розвиватись буде, це точно. Якщо давайте, говорити... все-таки часу у нас не дуже багато, тому хотілося б, щоб зараз вже з побажаннями ви звернулися до наших глядачів, з подяками, може, до батьків, щоб ми вже могли трішки підсумувати. Шановні глядачі, шановні батьки, діти, дивлячись цю передачу, мабуть, ви хтось почерпнув для себе щось нове, хтось взагалі відкрив для себе хортинг як вид спорту, хтось уже був знайомий з даним видом спорту. Я б хотів, щоб кожен із вас знав і розумів, що ці діти, яких ви сьогодні бачили в студії, я особисто, велика кількість небайдужих людей щодо розвитку українського національного виду спорту, ми прикладаємо всіх зусиль для того, щоб Україна з часом гордилась тим, що у нас є свій національний вид спорту, який ми розвиваємо і намагаємося робити все для того, аби він прославляв нашу державу на міжнародних рівнях. Також хотілося б подякувати всім тим людям, які підтримують розвиток хортингу на Черкащині. Хотілося б подякувати в тому числі і Ільченко Світлані Вікторівні, яка являється головою наглядової ради Черкаської обласної федерації хортингу, яка систематично стимулює нас до роботи, цікавлячись, як успіхи наших спортсменів, як їхні здобутки, як їхні виступи на змаганнях. Тобто ми постійно знаходимося під пильним наглядом як наглядової ради, так і Національної федерації хортингу. І, звичайно ж, працюючи в режимі програми
Ми розуміємо, що тут помилок майже неможливо. І тому виходить так, що все, що ми робимо, це ми робимо великою кількістю людей. Батьки, діти, тренера, тренерський склад, суддійська колегія, про яку, до речі, сьогодні наголошували діти, що суддя, від якого дуже багато чого залежить, намагався дуже обережно, толерантно, з одного боку, доводити техніку до завершальної дії, з іншого боку, зупиняти вчасно, тому що в нас, до речі, на чемпіонаті України були присутні лише судили судді лише вищої категорії. Тобто це говорить про високий рівень, високу якість суддівської роботи. І дуже часто трапляється так в багатьох інших видах спорту, що та суддя засудив, там щось не так, там щось не сяк. Сьогодні, коли ми з вами слухали розповідь наших дітей, ніхто й один не сказав про те, що щось десь було, якась погрішність з боку судді. Ще винен хтось, окрім самого так, себе. Так, так. Так, тому, звичайно, ми працюємо комплексно, і сьогодні те, що ми робимо, ми, звичайно, намагаємося зробити, щоб наші діти, яких ми бачимо сьогодні в залі, ще молодше покоління, яке зараз підійшло до мене в молодшу групу тренуватися, щоб вони бачили, що ми по собі залишили хороший, гідний слід, по якому вони можуть рухатися, тобто вже по протоптаній стежинці. Я хочу подякувати ще раз вам за можливість сьогодні з вами поспілкуватися, ще раз донести до наших глядачів інформацію про ось такий чудовий вид спорту, і що він є не лише видом спорту, а є тим видом занять для дітей, в якому вони можуть не лише фізично себе загартувати, але й отримати гарну таку моральну підготовку до життя, розуміючи, говорячи сьогодні вже про те, що вони давно вже не діти, займаючись цим видом спорту, що вони вже дорослі люди, що вони мають можливість самостійно мислити, приймати якісь рішення, а це дуже багато значить у нашому сьогоднішньому, як модно говорити, складному житті. Життя завжди було складним, і потрібно змалечку вже готуватися до того, що в житті потрібно постійно боротися. Ще раз дякую вам, дякую нашим дітям, дякую нашим батькам за те, що теж сьогодні витримали мужньо всю нашу сьогоднішню розмову, наш запис, оскільки все це важкувато проходить теж, особливо для дітей. Я розумію, рухатись – це одна справа, а ось так мужньо висидіти в студії – це інше. Але ж, дивлячись і розуміючи на те, що діти всі загартовані, дякуючи Хортингу, то ми сьогодні разом побороли ось цей важкий, тривалий час. Вам успіхів, дітям перемог, ну, а батькам найбільше часу для радості і гордості за своїх дітей. Дякуємо вам, шановні наші глядачі, за те, що були протягом цього часу разом з нами. Не перемикайтесь, далі буде. Ну, а ще раз від свого імені всіх вас запрошую займатися все-таки суто національними видами спорту. Riders on the storm. And the music was good, and the music was loud.